Головні події середи 10 листопада вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвєсті». Я у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. Ми починаємо. У четвер, 11 листопада, відбудеться позачергова сесія Харківської міської ради. Відповідне розпорядження підписав виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов. На порядку денному про дострокове припинення повноважень секретаря міськради. Міські перевізники, згідно з карантинними правилами, мають тільки контролювати кількість пасажирів у салоні. Перевіряти сертифікати чи негативні тести – ні. Про правила вкотре нагадали у мерії через ситуацію, коли у людей в маршрутках вимагають документи. День молоді сьогодні відзначають у всьому світі. У Харкові хлопці та дівчата надзвичайно активні, і для них працюють чимало різних програм. У співпраці з містом молодь реалізує цікаві проекти. Вирішив перестрахуватися. Напевно, з такою метою один із харківських перевізників встановив свої правила в маршрутці. Мова про оголошення щодо посилення карантинних вимог, а саме про перевезення із наявним ковід-сертифікатом чи ПЛР-тестом. Чи має чинність така заява? Розбиралися наші кореспонденти. Перевезення пасажирів здійснюється при наявності ковід-сертифікату та негативного тесту. Оголошення з таким текстом повісили на маршрутках номер 277. Самі ж пасажири кажуть, що ніде, окрім цього автобусу, подібних заяв не бачили. Тож не розуміють, чому воно потрібне, адже такі документи не перевіряють. Я теж слышала, що це відноситься тільки між регіональним, між обласним маршрутком. Але в харківських маршрутках ще ні разу мені не требували сертифікат, хоча він у мене є і можу в будь-який момент пред'явити. Якщо власть наша Харківської області дасть таке розпорядження, то чому ні? Я думаю, що це цілесообразно. Це я не знаю, це безпреділ просто. Це не повинні контролювати. Пускай возять по 10, по 15 чоловік, як положено, але не набивають повну маршрутку. Чому я повинна пред'являти ці сертифікати? Якщо мені треба, я пред'явлю, тільки не в цьому випадку. Насчет маршруток, якщо чесно, я навіть не замічав, тільки, мабуть, на ось це. Я ще пользуюсь 20-й, яка поїхала. Отношусь, мабуть, на маршрутках, мені здається, це безполезно, тому що це не перевіряється, я думаю, навіть маски не перевіряються чаще всього. Питаємо у водіїв, чи проводять вони такі перевірки сертифікатів чи тестів. Ви запитуєте у ваших пасажирів щодо, не знаю... До свидання. Друга спроба. Питаємо вже іншого водія, який щойно під'їхав до зупинки. Він розповів, що такі оголошення розмістили близько тижня тому. З приводу вашого оголошення, що у вас на маршрутці, ви якось перевіряєте сертифікати чи ПЦР? Ні, звісно. У кого їх перевіриш? Ні. Їх і нету у них. Вони садяться тільки з удостоверенням, сертифікат ніхто не дає. Взагалі пасажири і не повинні надавати ці документи у міських маршрутках, пояснюють міськраді. Ці правила стосуються лише міжобласних перевезень. Була нарада з поліцією, там обговорювалися нові правила перевезень Україною. На цьому засіданні був присутній і цей перевізник. Ймовірно, він неправильно зрозумів сутність нових правил. Адже вони стосувалися міжобласних перевезень, а не міських. Олександр Куколь додав, що міські перевізники повинні тільки контролювати кількість пасажирів в салоні, а не як не сертифікати чи то негативні тести. Тож намагаємося з'ясувати у перевізника, чому такі оголошення все ж розмістили на маршрутках. Ви обслуговуєте 277 маршрут? Через годину, так, можна зателефонувати? Дякую. Пізніше керівник цього маршруту пояснив, що розмістили такі оголошення про всяк випадок. Адже такі правила, на його думку, таки можуть впровадити. У міськраді заявили, що найближчим часом доручать перевізнику зняти такі заяви з автобусу. Яна Щетиніна та Ігор Луханін, «Харківські ізвєстія». Вже завтра, у четвер, відбудеться позачергова сесія Харківської міської ради. Відповідне розпорядження підписав виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов. На порядку денному одне питання про дострокове припинення повноважень секретаря міськради та розділ «Різне». Сесія транслюватиметься на ютуб-каналі «Тріолан Лайф» та в ефірі 7-го каналу, початок о 16:00. Далі по процедурі новообраний мер Харкова повинен заступити на посаду, а після необхідно обрати нового секретаря міськради.
Прибрати повністю чи залишити до весни? Питання щодо прибирання опалого листя точиться серед містян. Наш Ігор Безкровний сьогодні запитав про це у міських комунальників. Їхня версія у його матеріалі. Прибрати повністю, так, аби було чисто та виглядало естетичніше. Зараз саме таке завдання стоїть у міських двірників. Ось один із прикладів – Олексіївка. Тут двірники гуртом, бригадами по 10 працівників прибирають прибудинкову територію від опалого листя. По 300-400 метрів кубічних на добу. Саме стільки щоденно, за підрахунками комунальників Шевченківського району, вивозиться опалого листя з дворів на утилізацію. Ожидаемое количество листвы по прошлым годам 11,5 тысяч метров кубических. Мы выгружаем каждый год. В этом году листва упала массово. Ну, с одной стороны, это благоприятно для нас, так как мы можем ее уже почастую выгребать и выгружать. С другой стороны, это очень сложно и тяжело, потому что объемы, скажем так, неимоверны. В настоящее время уже в Шевченковском районе выгреблено дворниками и вывезено 7800 метров кубических листвы. Раньше мы это делали кучи, сносили, дворовые рабочие сносили на кучи, а дальше вывозилось их погрузчиками подрядной организации. В этом году процесс немножко по-другому организован, так как не успевает, так понимаем, сотрудники КБО вывозить эту листву, мы грузим это вручную. Дворовым рабочим это, конечно, очень сложно, очень тяжело, занимает очень много рабочего времени, но ситуация так складывается. Если мы сейчас не уберем листву, весной это будет в десятки разов тяжелее, так как она будет мокрая, тяжелая, слежавшаяся. Если не убрать листву, территория города превратится в свалку. Здесь есть, что в этой листве обычно баклажки, бумажки и так далее и тому подобное. Подсыхает листва зимой после мороза, это все летит на дороги, на тротуары, забиваются ливневки, под домами скапливается разная грязь, и это как бы, ну, не в пользу даже жителей, которые, есть некоторые жители против выгребания листвы, но это, ну, это будет беспорядок и бедлам на территории города. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Чому ж саме листя з зеленого стає жовтим? Про це наші кореспонденти розпитали фахівців з Харківського зоопарку. Вся цікава інформація у наступному матеріалі. Із найяскравіших осінніх місяців. Місяць, коли всі дерева перед тим, як скинути своє колись зелене вбрання, наче його перевдягають у жовте або червоне. Справа в наступному, кажуть фахівці Харківського зоопарку. Основою зеленого кольору є вміст в листі головного пігменту – хлорофілу. За допомогою цього пігменту рослини використовують сонячну енергію, перетворюючи воду і вуглекислий газ на поживні речовини – глюкозу. Вона, в свою чергу, необхідна для росту і розвитку рослини. Хлорофіл безперервно використовується в процесі синтезу поживних речовин, при цьому сам руйнується. Рослина в сезон зростання відновлює запаси хлорофілу, і це допомагає листю утримувати зелений колір. Сезон росту рослин сповільнюється наприкінці літа. Дні стають коротшими, сонячного світла стає менше, зменшується і вироблення зеленого пігменту, необхідного для фотосинтезу. Восени хлорофіл з листя зникає, а ось каротиноїди стають видимими, тому листя стає жовтим або помаранчевим. Цікаво, що в Америці переважна більшість дерев стає не жовтими, а стає восени червоно-гарячими або взагалі червоними. І, до речі, деякі з цих дерев зараз вже акліматизували у нас. І ми можемо побачити так звані червоні дуби, червоні клени, деякі інші рослини. З чим саме це пов'язано, наразі не зовсім зрозуміло. Осінній колір листя залежить не тільки від видової приналежності дерева, а й від того, скільки пігменту встигло виробитися протягом літа. Це залежить від погодних умов. У суху теплу осінь листя на деревах і кущах більш яскраве і насичене, ніж у прохолодно. А ось під час дощових осінніх днів листя стає тьмяно-жовтим або коричневим.
До речі, приблизно те саме відбувається з деякими фруктами, які достигають. Ми всі знаємо, що зелений – це значить незрілий, зелений – це не зовсім готовий. А от коли фрукт вже пожовтіє, почервоніє або стане помаранчевим, от тоді він вже готовий до споживання. Відбувається це завдяки тому ж механізму. Хлорофіл зникає, а інші пігменти стають завдяки цьому видимими. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. На території України продовжить панувати арктичне повітря, утримається суха та прохолодна погода, повідомили в Укргідрометцентрі. Температура повітря вночі по Харкову очікується 4-6 морозу, а в день від 4 до 6 тепла. А ось ближче до вихідних температура в день трохи збільшиться на цілих 2 градуси і буде дорівнювати 8 з позначкою плюс. Спрогнозували синоптики, якою буде погода на Новий рік. Вона буде морозною, температура повітря може опуститися до позначки у мінус 15 градусів. При цьому снігового покриву до новорічних свят не варто очікувати, кажуть синоптики. Опади можливі, проте лише у вигляді дощу чи мокрого снігу. До кінця грудня температура повітря триматиметься високою, однак у перші дні 2022 року різко похолодає. Зима буде тривалою, але із нестійкою температурою, такий прогноз віщунів погоди. Незважаючи на мінусову температуру, у Харкові продовжуються роботи з перекладки старих труб тепломагістралі на нові пластикові. Часто мешканці міста, дивлячись на розриття, задаються питанням, чому не відремонтували все влітку, чому залишають на осінь. На одній з локацій побувала наша знімальна група, там і спитала, чому планові ремонти виконуються і в холодну пору року. У Харкові по вулиці Леся Сердюка біля будинку номер 36, це на північній Салтівці, ведуться планові ремонтні роботи тепломагістралі. Технічно зношені металеві труби діаметром 800 мм на ділянці протяжністю 100 метрів замінюються на нові предізольовані в пеноуліретановій оболонці, розповідають в тепломережах. Зразу скажу, що потребителі не відключені ні від центрального отоплення, ні по услуги гарячої води. Вони забезпечуються децентралізованими котельнями з Северної Салтівки. До кінця тижня, говорять тепловики, роботи планують завершити. Фахівці підприємства також зазначають, що 70% труб у Харкові давно відпрацювали свій вік і потребують заміни. Об'єм робіт такий великий, що ліквідувати всі проблемні ділянки протягом літа неможливо. Тому в літній період за графіком в першу чергу замінюються труби там, де це неможливо зробити в опалювальний період, не відключивши мешканців від опалення. А цей трубопровід тепломагістралі з'єднує децентралізовані котельні північної Салтівки з централізованою системою теплопостачання. Влітку він забезпечує подачу гарячої води в 4 спальні мікрорайони Салтівки, а взимку доповнює теплоносії котелень. І саме це дає змогу виконувати ремонтні роботи без відключення споживачів від послуг. Літній період ми ремонтували участки, які дійсно не можна ремонтувати в зимний період. Температура наружного повітря дозволяє поміняти, тому в цей момент ми дійшли до цього участка. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські Звісті. Потужний комплекс очистки стічних вод будують на Харківщині, наразі зведення на завершальному етапі. Які проблеми планують вирішити у наступному сюжеті? На Харківщині в селі міського типу Малинівка будують надсучасні очисні споруди. Цей комплекс має суттєво допомогти у вирішенні питання з очистки стічних вод. Унікальний для регіону проект реалізується в рамках програми «Велике будівництво». На очисних спорудах в СМТ Малинівка на теперішній час майже 100% зроблені роботи по біореактору, закінчуються роботи у робочій будівлі, устаткування. Монтується. Також виконуються роботи по електрифікації, вже виконані роботи в повітряної мережі і проводяться внутрішні електричні роботи. Також біокарти вже збудовані і на теперішній час виконуються роботи з благоустрою очисних споруд СМТ Малинівка. Тут буде своя підстанція і дизель-генератор, окремі мулові мапи. Щодо потужності очисних, то споруди щодоби зможуть переробляти до 1500 кубометрів стічних вод, що надходитимуть від населення та прилеглих підприємств. На даний момент вже побудовано на 80% повітряна лінія 6 кВт.
на даний і виконується заземлення виробничої будівлі. Буде встановлена своя підстанція 6 кВт і дизель-генератор. Ми підключаємо все електрообладнання і будуємо освітлення. Робоча будівля виконана з сендвіч-панелей. Очищати води будуть 3 ступенями очистки. Все завдяки надсучасним технологіям, що застосовуються під час будівництва. Сам комплекс очисних був зведений ще у 80-х роках минулого сторіччя. Сама реконструкція стартувала 2 роки тому, у 2019-му. Використовуються європейські технології, надсучасні, енергозберігаючі, енергоефективні. Очисні споруди є важливими для екологічного стану і взагалі-то екології Харківської області. Усі роботи на очисних спорудах СМТ Малинівка плануються закінчитись у цьому році. Взагалі, переконані чиновники, цей проект не лише суттєво допоможе Харківщині у питанні екології, а й сприятиме інвестиційному клімату, що згодом відкриє нові робочі місця для населення. Леся Гобелюк та Євген Клочко, Харківські Звістія. У наступному році ЗНО складатимуть за новими правилами. Що зміниться для випускників, ви дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. У 2022 році зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть майже 7 тисяч випускників Харкова. І всі вони зіткнуться із новими правилами. У наступному році обов'язкових предметів стане більше. Обов'язкове ЗНО з української мови та літератури, обов'язкове ЗНО з математики і ще одне обов'язкове ЗНО з історії або англійської мови. Крім того, дитина може мати не 4, а 5 безкоштовних ЗНО. І крім того, за бажанням батьків і дітей можна здавати і більше ЗНО, але вже те, що перевищуватиме 5, це вже може бути тільки платним. І реєстрація на ЗНО почнеться з 1 лютого і закінчиться 9 березня. Тож до цього часу учням та батькам потрібно визначитись з предметами, які необхідні для вступу до омріяного вишу. Випускники шкіл, технікумів та коледжів подаватимуть документи через вчителів свого навчального закладу. А випускники минулих років повинні створити кабінет на сайті українського сайту оцінювання якості освіти самостійно. Марія Соловйова та Анжела Сушко, Харківські Звістя. В Україні запрацюють інформ-центри підтримки порталу «Дія». Про це повідомили у профільному міністерстві. Урядовці переконують, це все для того, щоб допомогти українцям, у першу чергу пенсіонерам, які потребують додаткової консультації в питаннях оформлення ковід-сертифікатів. Загалом до середини листопада планують відчинити 100 таких консультаційних центрів у 20 регіонах держави. Як зауважили в Мінцифри, до таких центрів зможуть звертатися люди, у яких виникають труднощі з генеруванням ковід-сертифікатів. Розташувати їх планують при найбільш масових пунктах імунізації. Зараз же у зв'язку з оновленням функціоналу застосунку «Дія» в українців могли виникнути проблеми з оформленням документів про імунізацію. Тому в міністерстві радять перезавантажити додаток, щоб з легкістю оформити електронну версію ковід-сертифікату. Нині такий документ можна сформувати після отримання однієї або двох доз вакцини. Існують жовтий та зелений ковід-сертифікати. За жорстоке поводження з тваринами – тисячні штрафи і навіть в'язниця. Відповідні новації запрацювали в Україні. Більш детально про них розкажуть мої колеги. В Україні набули чинності норми зоозахисного закону. Тепер за жорстке поводження із тваринами власників каратимуть штрафами, а у тяжких випадках – і в'язницею. Забороняється жорстке поводження з тваринами, у тому числі і дресирувати жорстокими способами, залишати тварину без можливості укриття у приміщенні або закритому салоні автомобіля за відсутності в ньому людини, залишати домашню тварину прив'язаною без нагляду у громадських місцях, поблизу зупинок, магазинів тощо. Не можна дарувати тварин або використовувати їх для жебракування або пригнічувати будь-яким способом. Такі дії тягнуть за собою накладення.
накладення штрафу від 3400 до 5100 гривень з конфіскацією тварини, а у тяжких випадках – обмеження або позбавлення волі від 1 до 8 років. Під забороною і фотопослуги з тваринами, крім тих, що надаються у зоопарках, дельфінаріях тощо. Не можна використовувати зображення чотирилапих у рекламі розваг чи закладів харчування. Штраф і за вигул собак без намордників та повідків. Мова йде про тих чотирилапих, які є у списку небезпечних порід. У разі порушень власникові доведеться заплатити від 170 до 340 гривень, а у разі повторного порушення – до 510 гривень. Олександра Карпова – кінолог. Має 4 собаки, 3 з яких – вівчарки. І, відповідно, вони потрапляють у список небезпечних порід. Каже, не розуміє, як саме правоохоронці будуть контролювати дотримання прописаних норм стосовно повідка та, що особливо, намордника. Згідно закону, ці засоби покликані захищати оточуючих людей та тварин. Називається це намордник, тобто, якщо ми говоримо про покупки в зоомагазині, я прихожу, мені це дадуть як намордник. Но собаки, як ви бачите, ніяк це не мішає захватувати предмети, чию-то руку, ногу, тобто ніяк не обезопасувати ні других собак, ні людей. Намордники, що у нас бувають? Железний. Железний намордник обезопасить від укусу, якщо правильно підогнан по розміру. Але якщо собака б'є людину железним намордником, це точно такі ж травми. Є також кожані біотанові намордники, які, у мене, допустим, є малінуа, він легко просто передним, ну, язиком підтягувати до передніх зубів і моментально перегризає цей намордник. Тобто, виходить, допустимо, на таку собаку все, що я можу одягти так, щоб він не розрушив, не мог укусити, це железний намордник. Але так як собачка майже 40 кг, то розбіжавшись, він просто цим намордником, попадя в голову, уб'є просто людину. Тобто, каже кінолог, необхідно чітко визначити критерії, який саме повинен бути намордник для собак різних розмірів та статури. І важливе питання – коли та як його використовувати. Закон є, але як вони збираються його соблюдать, следить за ним, и явно он недоработан, очень много и в одну, и во вторую сторону поправок. Если мы говорим о том, что собака должна быть в наморднике во время выгула, то что мы под это подразумеваем? То есть если я с собакой вышла и просто, допустим, вот я записалась на занятие к кинологу и хочу до него доехать, чтобы он объяснил мне, как приучить собаку к наморднику. Это считается выгулом? И как мне доказать, что я еду именно? Или, может, я еду с собакой в магазин померить на нее этот намордник? Також, каже Олександра Карпова, законом не врегульована діяльність заводчиків, яких в Україні велика кількість. Але ж саме від них залежить, яка собака потрапить до рук потенційних власників. У нас в Україні ніяк не приводяться к відповідальності люди, які називають себе заводчиками. Ви можете офіційно бути заводчиком, а можете – ні. Тобто ви просто купили собі собачку, пов'язали її з якоюсь собачкою, ви продаєте щенків. Не обязуются, чтобы у родителей были тесты по здоровью, не обязуются, чтобы у них были тесты по психике, сданы нормативы и так далее. Нормальный заводчик все это делает, это его имя. И то все равно всегда рождаются больные щенки, ненормальные по поведению щенки. Где-то их усыпляют, где-то там дарят куда-то в село. То есть каждый поступает, скажем, там по мере своей совести. А многие этих собак продают, рассказывают, что да-да-да, потому что им не важно ни что будет с собакой, ни что с семьей, которую ту собака купила. И продают не только собак, які входять до списку небезпечних порід, а й інших, які можуть бути агресивними. Але, згідно закону, їм не потрібно ходити у намордниках і на повідку. Тож, каже Олександра Карпова, цей момент також не чітко врегульований нормами закону. То есть не проблема одевать намордники на проблемных собак. Проблема в том, что кто будет ходить и говорить, так, эта собака адекватная, а это нет. Тут должны быть люди, которые должны это понимать и ходить проверять собак, то есть по спискам вот этим, по чипам и так далее, по регистрациям. Либо должен быть какой-то норматив с тестом, где собаку проверяют именно на социальное поведение, и если собака его сдает, вона повинна мати право знаходитися без намордника. Тож, дуже велика відповідальність на власниках чотирилапих різних порід, у тому числі і тих, які входять у список. Адже собака, особливо великих розмірів, потребує не тільки нагляду та турботи, а й якісного виховання та професійного дресирування. А для цього, вважають спеціалісти, потрібні відповідні знання та мета – мати психічно здорову тварину. Тут більше потрібно думати про те, як собак тестувати і як тестувати потенциальных владельцев.
открывать курсы бесплатные, ездить по школам, объяснять детям, взрослым, там, студентам о том, как правильно общаться с собакой, что вообще такое собака, чтобы люди шли осознанно уже на это, понимали, во-первых, какую породу они берут, какого щенка они берут, для каких целей, справятся ли они или не справятся. Что будет дальше? Должна быть какая-то комиссия, которая будет приезжать к людям первые, допустим, 2-3 года и будут следить за тем, что эта собака действительно нормально, со здоровьем у нее все нормально, с психикой, за ней следят, у нее есть все условия, что человек адекватный и ходит там, не травит ее, на кого попало. І все ж таки закон вже набув чинності і відповідальність за порушення посилюється. Спеціалісти сподіваються, що у майбутньому документ ще може бути доопрацьований з урахуванням думок кінологів та інших фахівців. Марія Соловйова та Віктор Нозрачов, Харківські Звістя. Разом із набуттям чинності закону Кабмін ще й затвердив перелік небезпечних порід собак. До списку увійшли 50 порід, власники яких зобов'язані застрахувати відповідальність за збитки третім особам. Повний перелік власники домашніх улюбленців можуть переглянути на сайті Кабінету міністрів України. Перелік небезпечних порід – аїді, вівчарка атласька, бульдог алапаський, чистокровний – отто, бульдог американський, бульдог мальорський, бультер'єр англійський, стафорширський, вівчарка голландська, вівчарка грецька, вівчарка ештрельська, вівчарка середньоазіатська, вівчарка східноєвропейська, вівчарка французька, доберман, ротвейлер. Всесвітній день молоді, що відзначається 10 листопада, встановили з нагоди заснування Федерації демократичної молоді у 1945 році. Його святкують і в Україні. Молодь Харкова має можливість долучатись до різних програм розвитку міста, брати участь в реалізації цікавих проєктів. Де реалізують себе хлопці та дівчата, дізнавалась Яна Біляєва. Харків – місто студентів і спорту, місто творчих ідей і креативу, місто енергії і діджиталізації. І саме у Харкові, говорять хлопці і дівчата, для молоді відкриваються неймовірні перспективи для розвитку і самореалізації. Харківська молодь бере участь у різноманітних навчальних програмах – від традиційних семінарів до інтерактивних квестів та вебінарів. Співпрацює з майбутніми роботодавцями. Сучасна молодь є енергійною, рушійною силою. Молодь налаштована на саморозвиток, участь у суспільному житті, реформаторські зміни в місті і країні і вже сьогодні долучається до їх реалізації. Дійсно, Харків – це молодіжний міст. У нас есть огромное количество возможностей для развития. Меня зовут Хреникова Марина, я занимаюсь грантовой деятельностью, то есть мы пишем гранты, и конкретно наша деятельность очень сильно раскрывает вообще вот эти вот все возможности, потому что мы пишем гранты в абсолютно разных направлениях. Это и культура, это и спорт, и медицина, и образование. И очень радует то, что город всегда поддерживает нас, то есть они помогают нам найти партнеров, они советуют, как лучше сделать. И это очень радует, что там, несмотря на то, сколько тебе лет, ты понимаешь, что вообще развитие города и страны в целом зависит не только там от властей или от кого-то, а все начинается с нас самих, и круто, что мы можем тоже что-то менять. В сучасних умовах розвитку та цифровізації суспільних процесів, каже Анатолій, саме молодь активно просуває ідеї діджиталізації та інформатизації. Одним з таких проєктів у Харкові є картка харків'янина. Я отвечаю за блок партнерств в рамках проекта «Карточка харьковчанина». С момента начала реализации проекта до сегодняшнего дня мы привлекли уже более 150 партнеров из различных сфер деятельности предпринимательской. Я являюсь представителем молодежного совета. Там мы реализуем также различные социальные проекты, вроде различных там ярмарок, форумов. Вот из крупных форумов, которые мы провели в последние месяца, это форум «Молодежный молодь говорить» и студенческий форум, это ОСС «Level Up». Любой молодой человек, который проживает в Харькове, может попасть в молодіжний совет, займатися там соціальною діяльністю, розвивати різні городські проєкти. Використовуючи соціальні мережі, сучасні гаджети, є багато способів реалізувати себе, говорить Анна. Кожен може прийти до молодіжної ради, до інституту самоуправління. Такий є у кожному закладі освіти. Також ми можемо обратитися, наприклад, до нашим університетам. Везде є інститути самоуправління, там, де можна теж реалізувати себе, наприклад, і трудитися на благо нашего университета. Если же мы говорим о больших масштабах, то это, конечно же, молодежный совет. Конкретно я занимаюсь
общением с частными предприятиями, с государственными университетами и со школами. Для меня честью есть то, что мы, как молодежь, уже имеем право, да, допускаться к общению с влиятельными, добившимися успехом людьми. Для нас это есть, можно так сказать, двигателем нашего личного прогресса. Когда Харьковом, можно так сказать, движет молодежь, мы можем понять, что конкретно нам нужно, двигаться в этом направлении дальше. И, можно так сказать, развивать Харьков, я так думаю, что в правильном направлении, потому что молодежь – это... вот, можно так сказать, двигатель прогресса. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські звісті. Ось такими на події була середа. На цьому в мене вся інформація. Я всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. Бережіть себе та своїх рідних, дотримуйтеся протиепідемічних правил і до зустрічі у наступних ефірах.